Конкурси, майстер-класи, театралізовані дійства, виступи творчих колективів – все для того, щоб житомиряни могли весело і з користю відзначити Івана Купала у міському гідропарку. Організатори намагалися залучити до святкування якомога більше людей, створити особливий настрій. Зокрема, всім роздавали купальські вербові віночки, сплетені представниками організації, де опікуються людьми з особливими потребами. Люди незрячі взагалі, з'ясовується, що ми теж можемо це робити. Тому настрій хороший, все чудово. Ми дякуємо тим організаторам, які це придумали. Ця ідея вийшла, може, спонтанно, а може і ні. Проводячи дуже багато заходів у місті, беручи участь у підготовці таких загальноміських свят, звернула увагу на те, що Івана Купала обходиться тільки акторами і більш сильними, крепкими людьми, а людей з обмеженими можливостями або з іншими потребами, особливими потребами, в принципі, в святі немає. І ви бачите, що всіх в нас складно виходить, один одному допомагати. І це великий приклад тим, хто не хоче чи не вміє святкувати просто, без зайвого на святі, щоб обійтись. Поліська вишенька – це такий собі міні-фестиваль, в рамках якого виступи музик, гумористів, конкурси. Багато позитивних емоцій і у глядачів, і учасників викликали змагання на краще приготування вареників із вишнями. Часто готуєте вареники? Часто. Любите цю страву? Любимо, в нас вся сім'я мене любить вареники. Які найулюбленіші? З картоплею, з капустою. Стою з вишнями, з сиром, з шкварками, щоб обтрипати такі. Перед Іваном Купала дуже гарно вродили вишні. Ну і як би не розповісти всім, що саме смакує з вареники, з вишнями, піднімає настрій, створює святковий настрій. Ну і які ж народні гуляння без циган і ведмедя? Клишоногого, щоправда, не було, а от артисти Житомирського міського палацу культури створили імпровізований ромський табір. Тішили глядачів піснями і танцями. Ой, мама, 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 люблю цигана Яна. Ой, знаю, вірю, діти, що є любов на світі. Можливо, щось заморожите? Будь тебе красавица з утра, зв'яздочка, рибка. А як сьогодні свято пройде сьогоднішнє? Весело. Показали, як ми вміємо танцювати, як ми вміємо співати, гадати і ворожити. Організатори запланували на свято і багато інших заходів, які довелося відмінити через зливу.